Новинка, вулиця 8 березня. Камери відеонагляду зафіксували момент ураження комунального автобусу. Подія трапилася на зупинці під час виконання вечірнього рейсу на маршруті номер 2 у Переморському мікрорайоні Олександрії. Невідомо, чи це був кинутий камінь, чи це був постріл. Правоохоронні органи були викликані одразу. Наразі невідомо остаточно. Я гадаю, як тільки ми будемо знати, ми обов'язково проінформуємо мешканців. Але на сьогодні маємо розбите скло і автобус, який неможливо використовувати зараз на маршруті. Значно пошкоджене одне велике скло. На щастя, через інцидент ніхто з пасажирів не постраждав. Сам транспортний засіб зняли з маршруту. Ймовірніше за все, попадання відбулося саме в ту точку, і вже від цієї точки пішли тріщини. Зараз рейс виконує резервний автобус. Керівництво підприємства намагається оперативно вирішити питання заміни скла. Автобуси імпортні, турецького виробництва. Ми зв'язалися з представниками заводу виробника, і зараз нам повинні скласти калькуляцію вартості скла саме з заводу виробника. Але проблема є ще в транспортуванні. На сьогоднішній день великі компанії-перевізники, які раніше працювали з Туреччиною і Україною, наразі не доставляють більшість вантажів в Україну. Через логістичні проблеми скло доведеться чекати щонайменше 3 тижні. Даний автобус – один з нових 5 транспортних засобів турецького виробництва «Гуляруш», придбаних для КП «Олександрійський транспорт», що вийшли на маршрути у червні. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.